Перед вами ювілейна монета, 1 гривня 2015 року. Дана монета присвячена 70 років перемоги над гітлерівською Німеччиною. Ось такий має зворотній бік. Монета надрукована в Києві, в монетному дворі, в Київський монетний двір. Тираж 7 мільйонів штук. Алюмінієва бронза, вага 6,8 грама, діаметр 26 мм, товщина 1,85 мм. На гурті надписи на гривні. Що на ній представлені? "70 років перемоги" вгорі написано. По бокам дата 45-2015, що свідчить про період 70 років. І маки зображені символічні. Такі. Продають її, буває, до 5 гривень доходить. Така монетка.